І ми почнемо наш випуск із матеріалу, який є точним свідченням того, чому ми неодмінно переможемо. Бо для порятунку інших українці готові ризикувати власним життям. Мій колега Ігор Левенок познайомився із «Білим Янголом». Саме так називають екіпаж поліцейських, які приїжджають в саме пекло війни, аби вивезти звідти цивільних. Їхній останній рейд був у Мар'янку, місто біля Донецька, яке російські варвари просто стирають із лиця землі. Хоча там досі живуть люди і навіть з дітьми. Як відбувається їхній порятунок? Дивіться. Геноцид на сьогодні з боку Російської Федерації. Виїжджаємо отсюда. Куда? Бережем дітей. Куда? Определяю. Царство небесное. Родная моя, я вас всех люблю. Пока есть люди, будем заниматься, будем вывозить. Схожа на примару випалена і знищена Мар'їнка – містечко біля Донецька, за яке нині точаться запеклі та кровопролитні бої. Російські варвари не можуть здолати збройні сили і стирають з лиця землі цей населений пункт, хоча тут іще багато цивільних, навіть із дітьми. Хазяїва, давайте поїхали, родні. Да куда поехали? Отсюда поехали. Есть, мы ж... Давайте, выходим в темпе. Бегом, давай, все, это край, больше я не смогу зайти. Давай, бегом. Милые мои, поехали, давай, родные. Давай, все, это край. Уходим! Бігом! Попри щільні обстріли та близькість до ворожих позицій, вони доставляють людям їжу, ліки і надію. У мене кума уїхала, дали дом 4-кімнатний, газифіцірований. Поставили її на довольствие. Все. Давай, фотографируєш, тут є льодка вже. Офіцери поліції Рустам Лукомський та Василь Піпа на кареті швидкої здійснюють евакуацію живих, мертвих і поранених людей із того місця, яке нині можна певно називати пеклом на землі. Оперативники – криміналісти Курахівського відділу поліції Василь і Рустам. Їх знають як групу евакуації «Білий Янгол». Білим ангелом, Янголом називають Рустама Луконського і його автомобіль, бо то людина з великою буквою. Він вивозив людей звідти, там, де інші поліцейські не перебували, не знаходились. Він пішки ніс, да. Люди його знають. Ну ви ж в парі працюєте? В парі. Коли їдеш на цьому автомобілі з ним, люди бачать, починають хрестити цю машину, бо знають, що на ній вивозять людей. Усі виїзди Василь фільмує на маленьку нагрудну камеру. Каже, треба для фіксації воєнних злочинів русні, бо те, що відбувається нині у фронтових містечках – геноцид українців. Ось один із епізодів – фосфорні снаряди по мирних людях. Наших вбивають людей, давлять танками, давлять технікою. Нема жодного будинку цілого, вцілілого взагалі. Але люди живуть, виживають, пристосовуються з різних міркувань. Кожен виїзд на евакуацію – це смертельна небезпека. Та офіцери кажуть, від своєї місії не відмовляться, поки там, на лінії вогню, є кого рятувати. Зараз багато. 300-400 душ остається. Мар'їнці? Мар'їнці. Найдраматичніші моменти, коли врятувати вдається не всіх. На землі поранений чоловік, Василь його перев'язує. Пряме влучання снаряда в будинок. В хаті була дружина і 5-річна донька. Живими лишилися тільки батько і дитина. Дочку маленьку маю привізти, тільки що. Привізти, коли гине на очах у дитини рідна мати,
і батько скалічний, то дуже. Могили на подвір'ях та городах. Утім, навіть постійна смертельна загроза не спонукає людей покидати свої домівки. Виживемо, будемо жити. Ну, отсюда нікуди не піти. Куди їхати? А куди їхати, скажіть, і з чим? Я просто тут місце собі не нахожу. Мені бабушка сказала, що вона виїхала. Ну, нічого, бабушка виїхала, все нормально. Я тебе хваляюся. Виїжджайте, доброчка, пожалуйста. Давай. Затягуйся. Давай, бабушка. Давай. А ну, подожди, сейчас, 3 секунди. Давай. Давай, родные мои, укройте бабушку. Давай, родная моя, давай. Вот так. Сидеть, ждать чего-то. Сгорать от нетерпения тут не надо. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебета. З Донеччини. Ігор Лаванок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Телеканал «Інтер», «Марафон». Єдині новини.